Добрий ранок, в ефірі Таврійські новини, в студії Оксана Страмнова. Скільки часу витрачає людина з інвалідністю, щоб придбати пільговий квиток онлайн на потяг? Чи доступна ця послуга усім? У темі розбиралась Анна Тонг. Вона готує матеріал до ефіру, а поки що про це коротко. Ось ми на пошуку вводимо «Укрзалізниця». Можемо зразу перейти на придбання проїзних. Ми їдемо з Херсону. Херсон. Куди? Будемо їхати на Харків. Обираємо дату. Обираємо маршрут. Зараз ми обираємо місця. Купейний тип вагону у нас. Тип документу повний, дитячий, студентський або пільговий. Ми обираємо пільговий. Інвалідність першої групи. Обираємо послуги. Нам потрібна постільна білизна. Ще вартість квитка 557 гривень. Додаємо в кошик. Херсон-Харків на 16 лютого. Наша ціна була раніше більше 500 гривень. Зараз по пільговому, ось номер нашого посвідчення, до сплати 316 гривень 37 копійок. У Херсонському державному університеті провели шаховий турнір «Меморіал Гололобова-2019». Він тривав з 25 по 27 січня. Подробиці далі у сюжеті. Це перший турнір в університеті пам'яті Сергія Олександровича Гололобова, який був замдиректором Херсонського шахового центру та віце-президентом Федерації шахів, а також національним арбітром шахів. Наша мета – це популяризація шахів. Користь від навчання шахами, найбільша користь – це вміння аналізувати будь-яку ситуацію. Шахматами займаюсь вже третій рік. Мені подобаються шахмати, тому що у цій грі треба логічно мислити. Ще цікаві тим, що у них є дуже багато різних стратегій. Почав займатися він у першому класі, сподобалась йому дуже ця гра. От, і спочатку він отримав там четвертий, третій розряд, а зараз вже має другий розряд і дуже-дуже хоче отримати перший. Ну, для цього йому ж потрібно тренування, там, турніри. От, і дуже йому подобається ця гра тим, що він, ну, по-перше, вона його вчить логічно мислити. По-друге, він математику дуже гарно розуміє там, на уроках. Я граю в шахи вже 3 роки, ну, 2,5 роки, якщо точніше. Гра подобається тим, що вона відображає риси характеру людини, тобто на дошці ми показуємо свої риси характеру, захист, атаку. Коли граєш постійно в шахи, і будь-яку життєву ситуацію набагато легше вирішити, адже ти можеш планувати наперед кроки. Я вже граю 3 роки. В мене вже 3 перемоги, та мені ця гра допомагає мислити. Я спеціально приїхав на цей турнір, щоб я дуже хочу зайняти, ну, не зайняти місце, а виповнити перший розряд. Мені ця гра подобається, тому що вона розвиває мозок. Вона така особлива. Анатон Григорій Шматко, Суспільне, Херсон. А поки що це всі новини. Побачимося о 8:30, а далі на вас чекає прогноз погоди від мого колеги Антона Коломійця.